Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада в другій передачі, як співають духовні піснопіння русини, воєводини автономної частини Сербії. У першій передачі ми говорили про їх інтересну історію. Усю передачі предлагаємо послухати нові благодатні піснопіння, які співають русини села Дьордьово, знаменитий у них там хор імені Розанова. Хор ісповнить два піснопіння, 103-й псалом, начало вечерні і концерт «Слава вишніх Богу». Як ми вже говорили в першій передачі, і ще раз хочемо підтвердити і підчеркнути,
Радіо Лада. Радіо Лада.